Цей закон необхідний для того, щоб Україна ефективно могла проводити політику на приєднання цих територій до території України, до цілковитого їх звільнення від агресора сьогодні. І він сьогодні для цього є важливий. Те, що він дратує росіян і, можливо, когось на Заході, як на мене, є найбільшою агітацією за цей проект, тому що це означає, що він є абсолютно в українських інтересах, а не в інтересах тих, хто сьогодні хоче за спиною України замиритися з Росією без вирішення ключової задачі – реальної реінтеграції українських територій Донбасу і Криму в територію незалежної суверенної держави України.